Зараз ми безпосередньо знаходимося в цьому ІТП, де це воно все встановлене. ІТП я сучаснішого ще не бачу. Настільки все продумано, зроблено, тобто от, навіть насоси частотні, вони чітко розуміють всі подачі і так далі. Центр управління ось знаходиться. Це безпосередньо сам комп'ютер, який здійснює регулювання теплоносієм в двох під'їздах. Ця річ за минулий опалювальний сезон, якщо порівнювати сезон 21-22 з сезоном 20-21, принесла економію 53% разом з утепленням. Тобто комплекс робіт, який був проведений на Гагаріна 1, приніс економію мешканцям 4 та 5 під'їзду в розмірі 53%, якщо порівнювати два сезони. Тут були встановлені балансувальні крани, було встановлено нове ІТП і утеплення стін ззовні. Якщо подивитися туди на стінку, там стоїть вентилятор. Відповідно до ДБН приміщення мають бути вентильовані, де знаходяться індивідуальні теплові пункти. Також відповідно має бути встановлена дренажний колодязь. Ось він тут спеціально встановлений, викопувався. Приміщення, де ми з вами знаходиться, воно було низьким, 1,50-1,60 висоту. Але відповідно до ДБН воно має бути вищим. То підрядник його вкопував донизу, робив стяжку та робив дренажний колодязь для того, щоб відкачувати воду. І там дренажний насос теж встановлений. Все працює, все добре.